Каддафі заявив, що перебуватиме на чолі держави до тих пір, поки йому будуть дозволяти сили. При цьому лідер Лівії заявив, що невелика група підлітків під впливом наркотиків атакувала поліцейські ділянки та армійські бази. За словами Каддафі, заворушення були ініційовані зовні людьми, які хочуть звести на нівець досягнення Лівії. Лідер держави також оголосив, що досі не застосував силу проти маніфестантів, але зробить це в разі потреби. За його словами, збройні найманці з африканських країн прибули для того, щоб скинути його режим. Каддафі також пообіцяв, що сформує нові народні комітети. Формально саме через ці структури населення країни реалізує свою владу. Він також закликав своїх прихильників почати полювання на тих, хто не поділяє його поглядів, ловити їх, віддавати до суду і карати. Крім того, він зачитав кілька статей місцевого кримінального законодавства, що передбачають смертну кару за різні злочини проти держави. «Я воїн бедуїнів, я приніс Лівії славу, я й помру мучеником на цій землі. У минулому Лівія вже чинила опір Сполученим Штатам і Великій Британії. Не здасться і тепер. Відповідальність за безлади, в результаті яких загинули сотні, лежить на молодих людях, які копіюють сценарій того, що відбувається в інших арабських державах». Лідер Лівії Муаммар Каддафі. Зараз з Лівії припинили поставки нафти до Європи. Раніше пальне розповсюджували через термінали. Останні розташовані на узбережжі країни. У повідомленні йдеться також і про загальне падіння обсягів газу. Відзначається, що трубопроводи, по яких нафта і газ надходить до Європи, йдуть з Лівії до Італії. І прокладені по дну Середземного моря. У Каїрі заплановане надзвичайне засідання Ліги арабських країн. Її очільник Амр Муса заявив, що лівійський народ має право на зміну режиму. Представник Лівії в Лізі арабських держав заявив, що він залишає свій пост на знак протесту проти жорсткого придушення антиурядових демонстрацій. Лівія зараз головує ВЛАГ. Ситуація в Лівії обговорюватиметься і на Раді безпеки ООН.